Смертельна ДТП за участі правоохоронців. Поліцейські двічі переїхали бабусю, а потім втекли з місця аварії. Усе сталося в місті Білгород-Дністровськ, що на Одещині. Моторошні кадри. Ось чорний позашляховик рухається заднім ходом із двору свого будинку. Колеса наїжджають на 81-річну жінку. Потім авто рушає вперед, знову вже вдруге переїхавши бабусю. За кермом співробітник поліції, разом із чоловіком у салоні його дружина, яка теж поліцейська. Після того, як подружжя побачили, що скоїли, перенесли пенсіонерку з дороги на лаву під під'їздом. Після цього, як запевняють в ДБР, зателефонували на лінію 103, але не дочекавшись карети швидкої, водій поїхав з місця. А пізніше вслід за ним покинула місце і його жінка. Від отриманих травм бабуся померла у лікарні. Поліцейського затримали, а його дружину відсторонили від виконання службових обов'язків. Призвіднику аварії загрожує до 8 років за ґратами.